різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Про ухилянтів рекрутних, закон про мобілізацію, про тих, хто готовий вступитись у тисі, та про тих, хто вже третій рік без демобілізації. Що про все це думають ті, хто там на фронті? А ще про проблеми армії із середини очима самих військових. Мій співбесідник Олександр, він є військовослужбовцем сухопутних військ. Служить в одній із бригад, котра донедавна перебувала на Харківському напрямку. В цивільному житті – журналіст. На фронт він пішов добровольцем із перших днів війни. А з вами Тетяна Верба. Вітаю вас, панове. Вітаю, Олександре. Скажи, що військові говорять про так званих ухилянтів, про тих, хто ризикує не перепливти тису, чи розуміють вони їх страхи? І чи треба на фронті такі, як то кажуть, невмотивовані? Можливо, нехай пливуть собі? Якщо кілька мов вам сказав, що мої побратими, відсотків 99, думаю, ставляться негативно і дещо навіть зневажливо до тих, хто з певних причин має по здоров'ю можливості, по якимось там сімейним обставинам можливості служити, воювати, але цього не робить. От до таких людей дійсно ставляться зневажливо. Чому? Тому що дійсно вже третій рік пішов, як ці добровольці на фронті, на війні, на нулях. І немає кінця і краю, і якогось світла в кінці тунелю. Мається на увазі демобілізація якихось термінів конкретних. То це теж впливає на ставлення саме військових. До ухилянтів, ну я би сказав, знаєш, страшно всі. Тут же ж на війну пішли... Разом зі мною пішли науковці, журналісти, бізнесмени, та всі пішли, всі, добровільно. З різних причин, але, ну, здавалося, так, все, ми от віддамо себе, ну, своє здоров'я, про життя там ніхто не думав, але десь малося на увазі, що, можливо, не дай Боже, але таке і станеться, але про здоров'я хоча б, про якийсь час свій думали, що віддамо, і питання це якось вирішиться, що ми зможемо хоча б щось зробити, а потім буде видно. Розтягнулося це дуже на дуже довго, і але страшно всім було. От цивільні люди, ми всі цивільні люди, страшно всім. Хтось менше, хтось більше, хтось десь, як ото кажуть, народжений для війни, але таких дуже мало народжених для війни сам. Всі ми не народжені для війни, і всім страшно. Але, ну, треба трошки хоробріше, сильнішими бути. І це тоді вже ти можеш долати якісь такі речі. Ну, я не герой, однозначно не герой. Ну, куди ж мені? Але от і старий вже. Але, ну, що робити? Ну, от так от сталося, як сталося, пішов. І думаю, що, ну, війна така затягується. І думаю, що, ну, якщо не всім, ну, переважній більшості чоловіків доведеться якось вирішувати питання, де їм бути. Або тікати кудись, перепливаючи через тису, там, тонучи, і це така ганебна смерть, ганебні вчинки. Або врешті-решт брати в руки зброю, або навіть не зброю, от, і йти на фронт. Але чого я кажу не зброю? Тому що у сучасній армії купа вакансій, купа спеціальностей, які не потребують безпосередньої участі у контактних якихось боях, там, сидіти в окопах, там, в бліндажах і відстрілюватись чи штурмувати. Є купа спеціальностей, які потребують твого інтелекту. Ну, скажімо, логістика, штабні якісь спеціальності, купа паперової роботи, яка, на жаль, існує в нашій армії, і нашу армію не дарма називають УПА, українська паперова армія. Ну, вона існує, і в цій армії існують вакансії навіть на цих посадах, тому що там ці посади потребують дуже багато таких зусиль, вмінь, навичок, терпіння і нервів. Купа інших таких напівтилових професій, спеціальностей в військовому світі, от, які не зайняті, мають, ну, не вакансії і все. І люди мають порозуміти, що не обов'язково їм іти одразу, вони потраплять туди. Якщо ти маєш якісь здібності, якісь цивільну професію, там, бухгалтер, скажімо, або айтішника, ти зможеш через рекрутингові центри потрапити саме на такі місця. Але доведеться всім. Ти розумієш, кожен, я говорив, чоловіків, ну, жінок не торкається, це таке специфічне там, але от чоловікам треба буде вирішувати, що ти зробив і що ти можеш зробити. Тому що, ну, зачепить війна, вона надовго, і думаю, що якщо якогось дива не станеться, там, не сконає, то одороблювати в Кремлі, або щось там станеться таке, що
на жаль, надовго і тому доведеться всім. А в нас, якщо брати демографічно, ти ж розумієш, що ми ніяк не витягуємо проти Росії, яка тричі більше за населення. І за озброєнням, і за всім іншим у нас все-таки досі переважає. Тому людський ресурс не безкінечний, передусім на війні. Тому треба підтягувати сили, підтягувати людей і ухилянтів. Тому ухилян – це таке, ну, ти не можеш бути ухилянтом. Або можеш, ну тоді вже тікай вже геть і звідси вже все. Ну, ти негідний, щоб в цій країні жити і вважати себе українцем. Ну, це такі пафосні речі, може, але патетичні десь, але ну, це правда. Ну, тебе воно торкнеться, от ти мусиш щось зробити. Не просто там якісь копійки донатити, це замало. Волонтерити навіть. Якщо от, ну, так вже сталося, що ти не можеш там десь і тебе клинить, що ти аж ніяк і маєш, то ти робиш щось, не знаю, волонтерське щось. Я думаю, що в тилу теж багато роботи, але треба мати сміливість і на фронт сюди йти. Коли кажуть, що от, мовляв, якщо вигребти всіх з тилу на війну, то там нікому буде працювати, ну, даруйте, а давайте демобілізуємо тих, хто зараз, і вони займуть місця, і будуть вони вже працювати, а ті, що сиділи, будуть воювати. Так, це потребує часу, звісно, бо не може бути одночасної мобілізації, одномоментної. Але треба. Ну, повертаючись до початку розмови, я ще раз повторюю, що наші хлопці, мої, от, з якими я тут поряд, не пригадаю, не уявляю, хто з них міг би сказати, так класно, глянь, це десь якесь, може, знаєш, розуміння страхів є, тому що я скажу, страшно всім. Розуміння цього є, але ну, трішечки такий крок зробити треба вперед і піти. Олександр, як ти думаєш, чому такий страх перед мобілізацією, перед армією? Бо коли читаєш статистику, то просто диву даєшся. Людина готова сплачувати шалені гроші, ризикувати не перепливти тису, бо панічний страх перед армією відчуває. Можливо, то недостатня інформаційна робота з нашої сторони, або ж достатня інформаційна робота зі сторони ворога. Погоджуюсь з тобою. Я не знаю, чи була, чи навпаки, чи не було її недостатньою, чи навпаки була достатня, але в іншому напрямку, тому що в мережу дуже часто потрапляють такі кадри, відео, коли ЦСХшники виловлюють на вулицях, там навіть бійкою запроторюють там бусики, везуть і таке інше, і багато такої інформації. Ну, я не знаю, наскільки так це явище поширене, воно є, на жаль, але не знаю, наскільки багато часу це трапляється. Загалом військомати – це така бюрократична структура, але ну, якщо вже ти боїшся цього, ну ти не йди, ти безперечно звертайся, то і рекрутинговий центр. Сам вже йди. Не чекай, коли тебе хтось піймає і буде оцей скандал. Іди. А знаєш, як на мене, то це таке схоже на дію такого ворожого ІПСО, тому що, ну, можливо, не виключаю, є такі випадки, але вони точно поодинокі. Але вони розкручуються до такого рівня загальнонаціонального і створюється образ такого страшного лютого ТЦКшника, котрого можна образити, навіть побити, бо він же такий поганий, чоловік страшний. Так, ну скажімо, я от двічі за цей час звертався до свого військкомату ТЦК, ну по відпустку додому приїжджав і мусив там позначки робити, відмітки, що. Ну я так дивився, з ними спілкувався, ну звичайні люди, нормальні люди, нічого такого немає там, щоб вони там десь агресивно. Там багато народу сиділо, чекало в черзі, цивільних, і з ними теж спілкувалися нормально. І не пригадаю, щоб у моєму місті випадки якісь такі були, що їх на вулиці хапали там когось. Певно, що є таке. Напевно, це, але це ну, якийсь нонсенс, це неправильно, це рідкісне якесь явище, не явище, скажімо, це випадки окремі. Скажу людині, якої може торкнутися мобілізація, яка думає про перспективи, мусить просто саме собі сказати, що справа ж не конкретно в якихось ТЦКшниках. Справа в тому, що ми воюємо з ворогом, який хоче нас знищити. І не державу знищити, як таку, а просто всіх нас конкретно. Якщо буде тут Росія, то навіть той ухилянт, він нікуди не дінеться, не зможе комфортно жити при окупаційному режимі. Його торкнеться все. Тому це справа кожного якось вибороти нас, тримати жусню і допомогти самому собі і всім іншим от вижити. Просто вижити. Це питання виживання. Це не то, що там хай депутати воюють. Та хай не воюють вони. Ну потім вирішимо це питання з депутатами, та з президентами, та з які вони там хороші, погані. А от просто це зараз ти воюєш конкретно з суспільством навіть. Я не знаю, як його там назвати. З суспільством, яке хоче тебе знищити. Інше.
Добре, Олександре. Давай тепер перейдемо до рекрутингових центрів. От як ти вважаєш, що говорять військові? Створення таких центрів – це добре, це плюс? Можливо, їх треба було створювати вже давно? Це величезний плюс. Воно може мотивувати людину до якихось рухів, якихось вчинків в плані мобілізації. Тому що ну, ТЦК або, як раніше, військомат, це воно, знаєш, це навіть мені воно так трохи звучить якось архаїчно і так насторожує. А от рекрутинг – це нормально, я думаю. Тим більше там в ТЦК трохи інші задачі, ніж в рекрутинг. ТЦК набирає людей, а там уже хто куди попаде, це таке. Дуже прикро, я думаю, це повинно мінятися. Прикро те, що ТЦК дивляться, перш за все, от, коли тебе мобілізують, людину в віці, людину з досвідом, людину з професією. Вони тебе мобілізують, але дивляться, зараховують, скажімо, до якоїсь частини, дивляться на твою військову спеціальність, яка в тебе була, коли ти срочку служив. Ось у мене, приміром. Вони не враховували абсолютно, що я вмію, як я вмію, що я нажив, здобув у своєму житті, яка професія, які знання і вміння. Ні, вони глянули, ага, от тоді то була в тебе така спеціальність, там, яку вже забув давним-давно. А от все, вони врахували і пішов я туди, куди, скажімо так, без врахування моїх здібностей. Тому це мій великий мінус ТЦК. Я думаю, що рекрутингові центри – це вже трохи інший формат і інші можливості саме для людей, які бажали би служити, але бояться ТЦК, а туди можуть піти і розказати про себе, сказати, я вмію те-те-те, будь ласка, врахуйте. І чи є у вас там в тій частині, в вашому підрозділі для мене таке місце. Це плюс, великий плюс. Якби у тебе була така можливість на початку, то ти би пішов у центр рекрутингу чи в ТЦК? Хоча, напевне, це питання риторичне. Та, звісно, рекрутинговий центр. Звісно, пішов би туди, тому що, ну, щось я вмію таке. От мені здається, що щось я таке вмію. І тому б прагнув би того, щоб саме мої здібності б найбільше працювали напряму. Не мої фізичні. От до якогось певного часу, там рік, півтора, от армія вимагала від мене саме фізичних якихось суто таких здібностей чи вмінь, яких в мене, вибач, мені вже не молодий я, вже так штурмувати не можу, щось не можу. Але от тупо хотіли от робити те-те-те, робив, що, але швидше зношувався і більше різних там проблем було. А зараз, мені здається, мої здібності враховуються. Просто так, таким складним шляхом до цього дійшов, а якби був рекрутинговий центр, то, звісно, я пішов туди. А як ти думаєш, якби такі рекрутингові центри були створені десь на початку війни, то зараз ситуація виглядала б по-іншому? Менше було б утопленників у тисі, а чи тих, хто втік за кордон? Важко сказати, як би воно на початку війни, бо на початку війни всі рушили, дуже багато людей пішли в військомати, незважаючи на військомат чи не військомат, просто пішли, хотіли от піти на війну, от, скажімо так. Через які структури, то вже мало кого хвилювало, я, скажімо, взагалі не думав. Ну, була єдина можливість от, піти в військомат. Була б інше, пішов би так, але це не дивилися на це, не зважали. А вже зараз, коли ця хвиля добровольців спала, тоді вже тут треба вже мотивація. Це вже така мотивація саме через них, через рекрутингові центри. Це з одного боку, з іншого боку потрібні дійсно більш жорсткіші заходи стосовно ухилянтів. Я за те, щоб вони мали обмежені права в чомусь. Так, це може жорстоко, цинічно і десь не ліберально, не гуманно, але от я вважаю, що так, виїзд за кордон – це одне, а от, скажімо, десь, можливо, в чомусь там, водійські права там. Ну, що людина має можливості фізичні, здоров'я і сімейні, що не має там трьох дітей, не має їм доглядати, щоб лишитися вдома, а от може воювати, або воювати це в широкому сенсі, я ж кажу, що не обов'язково воку. Бути в армії, бути в війську і не йде, тоді треба покарання. Це з одного боку, з іншого мотивація потрібна так. І потрібні встановлення конкретних термінів демобілізації. Я розумію, що 3 роки це вже нікому не світить, як 36 місяців. А й 4 роки. Це треба, тому що людина, багато моїх хлопців шукають можливості десь, як у нас називається, списати. Бо є таке. Саме через те, що немає конкретних термінів демобілізації. Якби були ці терміни, там сказали, наступного року, там такого-то ти будеш. Вони просто лишилися. І, можливо, і лишились би повсті терміни, і повсті строки служити. За умови, що в будь-який момент можуть піти.
А от коли ти не знаєш, коли що, таке враження, що це у тебе квиток в один кінець. Це є одним із таких потужніх, я б сказала, демотиваційних моментів. Це дуже демотивує. І це питання справедливості, насправді. Те, що відчувається тут серед хлопців, відчувається таке, знаєш, ну, трохи образа. Ну, ухилянти ухилянтами, а то образа, ну, на державу, на суспільство, що от пішли добровольці, кинули їх туди, і от тримайте, і а ми вже будемо тут жити, як живеться. Ви свій вибір зробили, ми вас туди, типа, не посилали, і все, це ваше. От... Інших уже немає, і чи не хочуть, і не можуть. І... А ви, раз ви такий крок зробили на початку, це, значить, ваша доля така. Ну, якось це несправедливо, і хочеться, щоб кожен відчув або взяв участь, точніше, в захисті країни. Ну, коли я кажу країни, ну, не держави, не влади, не депутатів, бо багато хто каже, от за кого воюють. Та ну таке, ну за кого воювати? За самих себе воюєш, за свою сім'ю, бо як буде тут Росія, то не буде нічого. Тобто відсутність визначених термінів демобілізації у законі про мобілізацію, то є великим таким мінусом. Про які ще мінуси говорять військові, котрі є в армії і котрих варто позбутись? Величезний мінус в армії, що вона досі не позбулася цих радянських шаблонів роботи. Радянських методів роботи. От був Залужний, зараз Сирський, міністр оборони змінюється, а впровадження якихось сучасних підходів, методів, форм дуже повільно йде. Дуже повільно. На своєму прикладі я це відчуваю. Бувають такі речі, що ж смішно стає і водночас прикро. Гірко. Бувають абсурдні речі, бувають дуже абсурдні. І це стосується не тих, хто конкретно цими паперами займається, а це стосується загалом підрозділів всіх, конкретно до кожного солдата це стосується, тому що от ця паперова робота впливає і на їх боєздатність, і на їх спроможність. Конкретний приклад можу тобі назвати. От в кожному підрозділі є певний, ну, асортимент, скажімо так, ну, хай буде набір військової техніки, ну, автомобілів. І вони час від часу дуже зношуються, ламаються, виходять з ладу, бо війна є війна. Хлопцям доводиться в більшості випадків заремонтувати їх за власний рахунок. Чому? Не тому, що у держави немає грошей, ні. Ну, я так думаю, що є. Але тому, що оця ось багатоланкова система, коли там мусиш заподати заявку, потім узгодити і т.д. т.д. І воно пішло, і плюс тоді твої запчастини на цю машину прийде аж за півроку. Коли машини може вже взагалі живої не бути, запчастина прийшла. І тому хлопці не чекають, вони ремонтують за свій рахунок. І коли кажуть, та от вони там 100 тисяч, 50 тисяч отримують, повір мені, що там більшість цих коштів йде на такі речі. Як не прикро, але вони самі, от ми воюємо за свій кошт. Та от тобі маленький приклад, як паперова армія впливає на... Ну тут не лише паперова, це система, це плюс тут ще, я думаю, є існує корупція, але то вже таке, то вже я не буду тут влазити, але думаю, що є. І навіть знаю, що є. Точно, дуже прикро. Олександр, як ти думаєш, чи закон про мобілізацію якось вплине позитивно на Збройні Сили України, принаймні збільшить їх кількість? Чи, можливо, варто було приймати його ще десь на початку війни? Ну, по-перше, що на початку закон про мобілізацію треба було приймати на початку війни, це однозначно. Закон в тому вигляді, як він прийнятий зараз, ну, в мене великі сумніви, що він спрацює так, як хочуть його автори і президент, депутати, хто там, і Генштаб тим більше. Я думаю, що не спрацює він таким чином. Та, я думаю, ті варіанти, які пропонувалися, не пам'ятаю, якими групами депутатів, ну, я думаю, що більш ефективні ці законопроекти були більш такі слушні, бо там саме було враховано і мотивні моменти, і моменти покарання. В тому законі, який прийнятий, я думаю, не враховано ті моменти, які можуть спрацювати на мобілізацію, на стимуляцію, на мотивацію людей, і або навпаки їх так налякати, що вони підуть самі. Я думаю, що слабенькі, дуже слабенькі. Звісно, що захисники прав конституційних свобод, вони десь задоволені цим, але ну, суспільство те, яке не живе війною і не розуміє, воно дійсно що не розуміє, наскільки все серйозно. Демократія – це дуже добре і все правильно, але іноді треба чимось жертвувати. Десь щось треба чимось своїми якимись правами може й поступитися, а згадати про обов'язки. Ну, інакше не виживе. Не виживемо. Я, от, приміром, теж така дуже демократична людина і дуже переймаюся, щоб мені було комфортно, і свободи були, і
свобода слова, наприклад. Але я розумію, що поки ти не вигониш тих, не захистиш себе і не будеш мати гарантії безпеки, то в якій демократії ти будеш жити? Треба спочатку все це вирішити. І ми як там, орками, болотами, москалями, московітами, тоді вже все, тоді можна буде щось думати і про власне життя. Як в цілому загальний настрій у бійців? Що можеш сказати з цього приводу? Втягнулися вже, знаєш. Втомлені, виснажені, тянулися в цю війну, якось живемо, але вже інші люди, це насправді вже інші люди, правда. Війна змінила бійців? Додому повернуться іншими? Якими? Я чомусь думаю так, я не знаю по собі, це, чи буде зі мною так, чи вже є. Мені важко сказати, але мені чомусь думати, що ті, хто найбільше пережив цих жахіть, страхіть, конкретно безпосередньо війна, ті точно вже будуть іншими, тим більше, якщо це 2 роки, то третій рік, то не можна так, треба, ну там, наскільки я читав, знаю, то людський ресурс для мобілізації є, навіть він переважає той ресурс, який зараз воює, переважає однозначно, якось треба їх залучити до цього. Те, що підуть і кажуть, та мотивовані підуть воювати, я думаю, це є тут правда своя, але з іншого боку, людина, яка потрапляє сюди, не мотивована, скажімо так, за якийсь час вона стає, ну, зовсім інший погляд у неї на речі, і все, вже перестає вже жити з філософією ухилянта, вже все, десь кудись воно зникає. У нас один хлопчина, ну, чоловік, скажімо, який, я думаю, що і не прагнув в армію піти, але на початках у 22-му році, в лютому, точніше, в березні, його десь спіймали на блокпосту. Він не був добровольцем, яких були тоді тисячі, мільйони. Але зараз він дасть фору багатьом. Тим багатьом добровольцям, які били себе в груди і казали, ось я всіх покрошу, всіх поріжу, всіх переможу. Вони їх немає, вони спасуть. Він воює, та він теж вже на нервах, теж вже такий, що додому вже давно, але воює. Мотивація така, дуже хитка річ, умовна річ. Ти можеш сюди прийти і будеш мотивований. Головне якісь страхи свої перебороти. Це півкроку, крок зробити. Це не треба там бути героєм таким. От ще один момент можна? В медіа дуже поширені історії про наших військових, героїзувати їх. Навіть на якомусь прикладі, там, на конкретних осіб, там, героїзувати, от він такий, класно, описувати побут їхній в такому ракурсі героїчні. Mm-hmm. І з одного боку це їх героїзує наші збройні сили, героїзує конкретних людей, це правильно, треба робити. Але з іншого боку це відштовхує тих, хто там сидить десь вдома і думає, боже, та я ж не такий, я ж ніколи таким не стану, я не можу, це не моє, я не народжений для війни, я одразу там десь сконаю в тому окопі чи де там. Ті, що воюють, вони такі самі, однозначно. Там, і герой це, знаєш, герой може бути звичайнісінька людина, яка може мати свої вади, свої слабкості, а потім опинитися там десь на позиції і проявити свою якісь сильні риси. Тому таке. Чорно-білих варіантів. Тут таке, чисто така мозаїка, такі райдуга, веселка в людині. Знаєш, і багато кольорів, і чорний, і білий, і рожеве, і все. І головне, що ці люди, які на нулях на фронті, тут з нами, це ж ті самі, що діють в тилу. Просто не треба думати, що герої – це всі тут Рембо. Рембо, там, Сталоне. А знаєш, мені розповідав один військовий про те, що часто панічно бояться армії ті, хто мало що про неї знає і наслухався там якихось страшилок і все, і має зовсім іншу уяву. І що набагато страшніше очікування цієї армії, десь ховатися, десь перепливати тису, аніж піти туди, зробити цей крок, ти побачиш, що навколо тебе такі ж побратими, в тебе є зброя, і тоді ці цивільні страхи десь відходять на задній план. Чи так це? Так, я погоджуюся з цим, бо це чекання, це ще страшніше, так. Ну ти ж нікуди не дінешся, ну тобі доведеться, такий навіть цей закон, який вже прийнятий, я думаю, що навіть за таких умов тобі доведеться щось приймати. Ти або ти паєш, або щось робиш, ну або, не знаю, підкуплюєш там, це таке, ну. І вже не ухилишся, я так сподіваюся, так думаю, не ухилишся. Тому роби свій крок першим. Є місця в армії, куди ти можеш піти і, ну, умовно, комфортно,
А ще, знаєш, хотіла тебе таке запитати. От ти вже більше 2 років на фронті, і за цей час ти, напевно, бував хоча б у короткостроковій такій відпустці. Що тебе дратує, і чи дратує, і що саме у цивільному житті? Так, звісно, дратує. Ну, оскільки у нас містечко невелике, я знаю всіх, хто там, багатьох знаю. І коли ті люди, які мали б щось робити для перемоги, або воювати, або волонтерити, або я не знаю що, вони просто сидять там по генделиках, гужують. Оце мене дратує. Просто я бачу, що для них життя не змінилося. Їх, ну, знаю їх, точно знаю. Як вони жили до війни, так до великої війни, так і зараз живуть. І нічого, ну, майже нічого не змінилося. Оце мене дратує. Та, в принципі, і все. Більш нічого не дратує. Коли інші люди живуть своїм нормальним життям, ну, це добре, це все нормально, але оці випадки мене трохи напружують, дійсно. Мені до того не дуже я їх сприймав, взагалі, після 14-го маю на увазі, а от зараз тим більше. І нічого з ними не зробиш, я не знаю, як вони там викручуються, що вони, але от уникають цих відповідальності і не йдуть воювати. Тут має бути якась встановлена справедливість, що через війну мають пройти всі. Ну, хто придатний, а хто може, хто готовий фізично, мають пройти всі. Тоді будемо всі ми однакові. І, ну, в плані тому, що ми через це пройшли, і ніхто ні на кого не буде ображатися. І один з моментів, який мене теж найбільше турбує, це брак людей. Дуже бракує людей. Ну, просто не знаю, що з цим робити, бо поранених останній місяць у нас багато стало. Загиблі є, і не знаю, як, коли той закон спрацює. Олександре, як військові ставляться до того, що тепер і засуджені можуть іти у Збройні Сили? Я не бачу взагалі цьому проблеми. Взагалі. Навіть якщо якийсь дрібний крадій, ну так, не рецидивіст. От рецидивісти в ній. А так, ну випадково щось там, ну теж не дуже добре, але сталося. І я не бачу в тому проблеми, якщо такі люди будуть теж воювати, теж йдуть в армію. Знову хочу підкреслити, повторити, нагадати, що не уникне ніхто цієї війни. В різних варіантах, що він буде робити, то вже інша справа, але не уникне. Не можна десь просто жити своїм попереднім життям і чекати, що все не минеться. Що хтось щось, не буде. Це просто проти нас дуже потужна держава воює. Потужна в плані людського ресурсу, матеріального ресурсу. На жаль, так. І вони будуть воювати стільки, сунути стільки, скільки зможуть. А в нас людського ресурсу обмаль. Предусім тут от на нулях на фронті, да, люди вичерпуються по різних причинах. І хтось втомлюється і списується, хтось поранений, і нема, хтось загибує. Тому доведеться, я не знаю, кого може не торкнути. Боюся, доведеться навіть економіку на якісь військові рейки переводити, бо важко тут уявити, що ось завтра це все скінчиться. Тому що вони довго будуть грати, і тому нам доведеться всім якось долучатися до цього. Щоб не купитися в тисі і не десь там в горах не ховатися. Ну, як це потім жити, ж не знаю. Ліпше піти вже самому, і якщо сам пішов, то ти точно знайдеш собі місце таке, яке більш-менш тебе влаштує, де тебе врахують все, що ти можеш. Я намагаюся уявити себе на місці тих, хто пішов на ту до тих тими ж стежками, манівцями там десь. Або тих, хто, я не знаю, мені було настільки соромно, що я не знаю. Як ти потім житимеш? Як ти не можу уявити? Тоді дійсно тобі треба десь якісь обхідні шляхи шукати і виїжджати, і потім ні з ким не спілкуватися, і все. Хіба це життя? Ну, все одно ти перед Богом будеш відповідати, правда ж? Що ти зробив? Як ти зробив? Від себе ти ж не втечеш. Як би ти не доводив комусь, що не мав можливості, там от страшно тобі, чи все одно воно десь колись прийде і думаєш, що в мене таких слабкостей не було, і я не робив якихось негідних протягом цих років двох якихось вчинків, які мені перед тим собою сором є таке. Ну, але головного я такого не зробив, що от все, взяв, пішов там, не знаю, десь там, мене. Я б повернувся додому, якби в мене зараз була можливість от сімейних. Здоров'я то таке, здоров'я там. А от якихось сімейних обставин скористатися цими і пішов, я б не пішов, бо в мене багато, всі мої друзі, вони десь залучені, воюють, і що б я їм казав, це одне. А інше, що б я собі казав, це дуже серйозно. Це такий важкий крок, але це дуже серйозно, щоб так просто піти, а потім жити все життя з думкою, варто було. Ліпше, звісно, не хочеться втрачати життя, але ліпше вже так, ніж, знаєш, я от собі думаю, якби щось таке вчинив і пішов, десь, спітляв, як от вона сказала. Що б я потім собі думав, як би жив з тим? Перед батьками стидно, перед рідними стидно, перед соромно було б, друзями,
Ой, це я так дуже-дуже пафосно. Дякую тобі дуже, Олександре. Дякую за те, що ти там. І завдяки тобі, таким як ти, я тут можу працювати, пити каву і писати в тому числі отакі програмки. І нагадую, що сьогодні ми говорили про рекрутинг, закон про мобілізацію, про ухилянтів. Що про все це думають і говорять самі військові. А з вами була Тетяна Верба. Подкаст «Не чорно-біле» створений у співпраці із Харківським прес-клубом та мережею місцевих ЗМІ «Громада груп». Далі буде.